Романе, цікава така думка на філософське питання, чи можуть заробляти взагалі наші футбольні клуби, не будучи залежними від Суркіса, Ахметова? Я чому ставлю це питання? Я недавно чув пана Буряка, да, який в студії на МВГО казав, що добре, що є там Суркіс, Ахметова і так далі. Да, да. Ну, це ж 20-те сторіччя. Чи Україна така доля? Глобально, я вважаю, що можливо заробляти, просто треба зменшити головні розходи, зарплати футболістів, тому що коли футболісти отримують мільйони доларів, я не проти цього, але в наших умовах це дуже важко відбити, неможливо відбити. Тобто мають бути ринкові зарплати. Після старту, після того, як війна почалася і ситуація економічна змінилася в Україні, зарплати футболістів стало менше. Але це, от вони там говорять, поганий чемпіонат, що, мовляв, мало платять. Але, хлопці, є ринок, їдьте грайте в серію А. Але, на жаль, не так багато наших футболістів грають в топ-чемпіонатах. Тому тут мають бути ринкові умови, розумієш? Без хороших інвесторів неможливо побудувати бізнес-проєкт. Шахтар – це один з тих кейсів, який розуміє, що на внутрішньому ринку важко зібрати там з квитків, з телетрансляцій. Вони заробляли більшість грошей, це Ліга чемпіонів і трансфери там людей в АПЛ чи ще в якісь топ-чемпіонати. От така формула працювала. Так само бізнес-проєкт як стартап – це зоря. Тобто підготовка молодих кадрів, розкрутка їх в Єврокубках і продажа. Там продажа Луніна або Навентури – це показує, що в принципі клуб може існувати в бізнес-площині. Чому тоді клуби, ну ось ти говориш про Шахтар, не можуть заробляти на телеправах чи на там тому ж мерчі, наприклад? Ну не всі. Ми ще не привчили наших глядачів до того, що потрібно платити там за телетрансляції. Люди до цього не готові, на жаль. Старше населення просто це не сприймає і немає економічного підґрунтя для цього. Ну, вони так не звикли, що за футбол потрібно платити, як це робиться в всьому світі. І так само у нас немає такої традиції, щоб от повні стадіони були, щоб можна було в матчдеї заробляти мільйони доларів, як це роблять клуби там в Європі. Наприклад, Баварія більше там 3 мільйонів євро заробляє за один матчдей, уявіть собі. Ми, на жаль, і економічно, і традиційно ми до цього не готові. Ну, я все ж таки з Німеччиною, можливо, зарано нас порівнювати, ну, ще років там 100, при всій повазі до нашої футбольної країни. А чи потрібні великі стадіони, які планують будувати, які вже побудовані? Можливо, взяти приклад Польщі? Не обов'язково потрібні великі стадіони, але потрібна хороша інфраструктура і для футболістів, і для вболівальників. Тому що вболівальники мають комфортно приходити на стадіон. Вони приходять в кінотеатр, вони розуміють, що буде тепло, буде хороший фільм і буде комфортно, буде безпека. У нас, на жаль, більшість стадіонів, це не стосується Одеси, Одеса, я вам аплодую за стадіон Чорноморець, але більшість стадіонів бажають краще, будемо так говорити. Якщо буде розвиватися інфраструктура, це один з критеріїв, які можуть підсилити рівень чемпіонату. Тому що людям буде комфортніше туди ходити. Я не розумію такі міста, як Олександрія, де глобально особливо немає куди піти, навіть кінотеатра немає, але на футбол все одно не ходять. Тобто щось там відбувається неправильно. З вболівальниками якось потрібно працювати, але 100% має бути постійна залученість клубу, робота з людьми. Да? Тобто це так не працює, що, мовляв, просто на сайті десь пишеться, що буде матч і все. Потрібно їх залучати, треба більше акцій, має бути набагато ґрунтовніша робота. І тут абсолютно всі клуби не допрацьовують. Абсолютно всі клуби. Я коли говорю про Польщу, ви ж пам'ятаєте, що чемпіонат світу молодіжний відбувався на стадіонах, які не мають ніякого відношення до Євро-2012, а ми ще живемо на тому багажі і згадуємо, як ось побудували стадіони, а далі тиша була. Я згоден, що у нас, мені здається, що ми і цими стадіонами не до кінця скористалися, інфраструктурою, яку ми побудували, ми не на 100% витиснули те, що з Євро, що ми могли витиснути. У нас дуже великі проблеми по інфраструктурі для дитячого футболу, для юнаків, для масового футболу. У нас взагалі величезні проблеми, насправді. І виходить так, що коли є якісь клуби, меценати, зрозуміло, що ми їх хвалимо як журналісти, тому що вони, бодай, якісь гроші вкладають в футбол. Це так складається. На жаль, у нас не розвинена футбол, мається на увазі вболівальницький, настільки, як в Польщі. Тому що в Польщі ходять і на нижчі ліги. Дуже великі аудиторії збираються. У нас цього немає. Це така вболівальницька культура. Кілька років тому популярність отримав такий аграрний футбол. Зараз це є така тенденція, вона не зростає, але є такі ще клуби, які підтримують аграрні такі люди заможні. Є приклад пана Поворознюка, який лише вкладає гроші. За рахунок чого він планує відбувати? Чи він не планує навіть їх відбувати? Як він говорить, то він, Григорич, не збирається їх відбувати. От він так існує, хоча деякі люди говорять, що, мовляв, зважає
зважаючи на те, що йому там спонсорські платять, трансляції, що він існує в нуль, він говорить, що він існує в мінус. Для нього це просто така забавка. Але коли є така забавка, зрозуміло, що в один момент він може перехотіти в нього, може змінитися настрій, і цей клуб закриється. На жаль, от так існує український футбол, що були проекти такі, як там Олімпік, Гельзін не захотів, закрив, до побачення. Металур Донецьк. Щось сталося з власником, проблеми там у нього з владою в Росії. Закрились, до побачення. Сталь існувала, сталі немає. Це тема, яка вже 20 років у нас існує, і ми не змогли побудувати такі серйозні системи. Якщо зникають такі клуби, як Дніпро, то це дуже велика проблема. Ну, ще таке питання хочу поставити. Ну, ось теж повертаючись до пана Буряка, поважна особа в Одесі. Він говорить, держава потрібна допомога від держави. Як це можна? Пан Буряк звик, він більше життя прожив в Радянському Союзі, він хоче, щоб держава стимулювала. Держава може якісь програми давати, на мій погляд, я говорю про себе, розрахунку на масовий футбол, щоб люди займалися спортом. Не задача держави, щоб наші добре грали в Лізі Чемпіонів. Задача держави – створити умови, щоб всі ми з вами могли вийти в свій двір, позайматися спортом. Оце задача держави. А те, що держава має якимось чином стимулювати великий бізнес, підключатися в спорт. Оце може бути. А не так, що держава дістає з бюджету і в країні, яка воює, платить за футбольні клуби. Цього я проти цього двома руками. Ось болівальники Чорноморця кілька місяців тому писали лист до мера міста, щоб він втрутився в ситуацію, допоміг Чорноморцю в цій ситуації. Ну, ти знаєш, яку він потрапив в залежність від київського «Динамо». Ну, я вважаю, що мер міста, мільйонного міста, йому є чим займатися. На футбол, ну, може прийти там. А фінансові відносини – це, ну, не місцева влада, не державна точно. З одного боку, я з тобою згоден, з іншого боку, Чорноморець, такі великі бренди, як там Карпати, Чорноморець, Динамо, Шахтар, це бренди, які уособлюють цю країну. І Чорноморець є одним з брендів, які уособлюють Одесу. Насправді, це такий самий, як сказати, візитна картка, як і Дерибасівська, умовно кажучи. І якщо є проблеми, напевно, мер міг би звернути увагу. Але якщо ми подивимося з іншого боку, це власність Клімова. Це власність на 100% Клімова. Він вважає, що отак от буде краще йому співпрацювати з «Динамо» і брати футболістів і так далі, і тренера брати. Що ти можеш поробити? На жаль, наші, те, що завжди там Ігор Суркіс фанатам говорив, коли ви готові, якщо ви готові вкладати гроші, такі, що клуб буде існувати, то ви можете впливати. Якщо ви... У нас немає, розумієш, проблема в тому, що немає такої структури, як там в Німеччині, відкриті наглядові ради, вболівальники вносять взноси. Ми до цього ще не прийшли. Коли ми до цього прийдемо і чи ми взагалі прийдемо до цього, це дуже велике запитання.